Білоруські партизани передали службі безпеки України відео удару дрона по російському літаку-розвіднику А-50 на території аеродрому Мачулищі, що знаходиться під мінськом. Виконавці спецоперації розповіли українським спецслужбам, що на аеродромі працювали два безпілотники. Дрон, з якого було записано це відео, сів на фюзеляж літака А-50, після чого вибухнув, пошкодивши в результаті радіолокаційне обладнання. Другий дрон фільмував цей процес, а потім сів на радар російського літака-розвідника і так. Також вибухнув ймовірно, цей відеозапис також буде опубліковано згодом. Як зазначають джерела, виконавцям цієї спецоперації вдалося обійти російські спецслужби та безперешкодно виїхати в треті країни разом із записами з дронів.